Дивіться, насправді радикальна партія, повністю виправдовуючи свою назву, зробила те, що збиралася в тим чи іншим чином зробити всі інші фракції демократичних сил. Можливо, не так радикально через заяви, через оголошення. Я, наприклад, написав заяву про відкликання свого голосу за голосування тоді за комітет, зареєстрував і відповідав. Я знаю, що кілька депутатів відкликали свого голосу. Я голосував, насправді, коли натиснув кнопочку «за», трошки за інше. Я голосував за те, щоб були враховані ті поправки, які прозвучали, які вніс Турчинов, які вніс Луценко, які внесли інші депутати, з приводу того, що ці регіонали, які 16 січня роками голосували за диктаторський закон, не мають права бути в керівному складі комітетів. І Гройсман тоді, як голова Верховної Ради, під стенограму оголосив, що ці правки будуть враховані. Регламент чітко встановлює, оголошені пропозиції, підтримані під стенограму, є невід'ємною частиною того акту, який приймається. Тому, власне кажучи, ці поправки мали б бути невід'ємною частиною рішення Верховної Ради. Але я вчора здивуванням побачив, що всі ці поправки не враховані, і той склад комітетів сформований так, як пропонувався, з Довгим і усіма іншими, які увійшли до керівного складу комітетів.